Зниження імунітету, епідемії та пандемії. Черкащина на порозі інфекційної катастрофи. У лікарнях вакцини від сказу та правця на ціну золота. Профільне міністерство виділяє препарати із запізненням, та й то їх як капля в морі. Черкаські медики уже б'ють на сполох. Без лікування летальність правця 70%, а от без вакцин смертність від сказу 100%. Про атаку інфекцій Ірина Головка розкаже. Черкащанка Ірина кілька місяців тому пережила справжнє жахіття. У їхнього пса виявили сказ. Батькам чоловіка, які доглядали за собакою, медики порадили пройти курс вакцинації проти сказу. Утім, препаратів ні у районному, ні обласному медзакладах не виявилося. Родина кинулася шукати вакцини по усьому світу. Знайшли, пригадує, утридорога через інтернет. Ми почали шукати по всій Україні, в Росії, в Білорусь зверталися до знайомих, і ніде не було цієї вакцини. І я, як сьогодні пам'ятаю, це як страшний сон, тому що ти сидиш ніч на дворі і немає цієї вакцини, ти розумієш, що вона справді треба, а її немає, не знаєш, де її знайти. Є протиправцева сироватка, та яка колися теж при високому ризику зараження на правець. Її невелика кількість, лишилося декілька доз. Одна упаковка. Завідувач травмпункту показує, чим рятуватимуть черкащан від середньовічних хвороб. У напівпорожньому холодильнику залишки вакцин від правця та нещодавно отримані ліки від сказу. Тепер медики застраховані. Від укусів скажених тварин ніхто не помре до кінця року, бо ж настільки вистачить привезених вакцин. Ну, з закупками постійні проблеми. То взагалі немає на ринку не зареєстровані, то закрили завод по виробництву цих вакцин, то якщо з'являється якийсь продавець або поставщик цих вакцин, то немає умов для проведення тендеру. Ну, тут такі от перебої, нам не зрозумілі, але вони є постійно. І ці вакцини, частіше в нас їх немає, чим вони є. І так штормить українську вакцинацію ледь не 3 роки. Медикам доводиться прямому значенні вибивати ці препарати у міністерських палатах. А як листи до МОЗу не допомагають, то усі проблеми валяться на плечі лікарів та пацієнтів. Буде 2 варіанти розвитку подій. Або я повинен буду шукати цю вакцину сам своїм коштом, там, своїми, або просто сказати бабушці там, або іншій людині, сказати, що вибачте, в нас цієї вакцини нема, шукайте. Вона не буде її шукати, вона поїде собі додому, тому що в неї немає можливості шукати. І якщо ця тварина була скажена, то вона помре. Таку ситуацію головний медик Черкас Олег Стадник називає ледь не критичною, бо обов'язкове щеплення проти правця дітям однорічного віку виконане лише на 15%, при нормі 95%. Аналогічна проблема із іншими препаратами для щеплення. Та посприяти ситуації чиновники не можуть. На 80% все залежить від міністерства. Чому? Тому що дозволи на закупівлю, на ввезення, на реєстрацію і на розподіл по регіонах здійснюють вони. Нині люди самі рятують свої життя, констатують лікарі. Вакцини, привезені в Україну контрабандою, стали нормою у роботі медиків. Через друзів, знайомих, родичів, які живуть в Молдавії, в Польщі, в Білорусі, в інших країнах, вони намагаються для себе привезти ці ліки і намагаються цими ліками скористатися. Це неможливо собі уявити таку ситуацію в цивілізованому суспільстві. Якщо ситуація з вакцинами в Україні не зміниться, говорять медики, то у майбутньому варто очікувати спалаху середньовічної пошесті. Ірина Головка, Сергій Косенко, Віка Новини.